Новолихо у Каліфорнії. Внаслідок злив на півдні штату виникла загроза сою ґрунту. Евакуювали 3 тисячі жителів. Також влада закрила головну прибережну автомагістраль поблизу Малібу. Ця місцевість постраждала від нещодавних лісових пожеж, які знищили рослинність на пагорбах. Через це Національна метеорологічна служба оголосила про високий ризик підтоплень та сходження силових потоків. Окрім того, на гірську частину штату насувається Тихоокеанський шторм. Він принесе сніг та погіршення погоди.